Я кухар і часто куштую гострі та жирні страви. Від цього може з'являтись печія. Я дуже люблю каву, але я знаю, що трапиться потім. Від печії я використовую Ріопан. Легко відкривається і має приємний аромат карамелі. Одразу після прийому Ріопан як бальзам, м'яко та швидко вгамовує печію. І ви знову у нормі. А я відкрила Ріопан у зручних жувальних таблетках. Ріопан – зона комфорту для вашого шлунка.